За останніми оприлюдненими даними Головного управління статистики в області, рівень безробіття все ж зменшився з 11,3% у першому кварталі минулого року до 10,7% за аналогічний період 2016 року. Якщо взяти протягом періоду, от з червня, з січня по червень, коли люди шукали роботу в цей період, кількість вакансій, кількість людей, яка була укомплектована, якщо поділити, то навантаження, виходить дві особи на одне робоче. Та все ж основною проблемою ринку праці залишається нестача робочих місць, низька оплата праці, а також дисбаланс між попитом і пропозицією. Відтак утворюється чималий конкурс на одну вакансію. Активними стали й самі роботодавці. Ми мали на цей період 12,5 тисяч вакансій. Це там не набагато, але більше, ніж в попередньому періоді. Ми маємо в цьому році збільшення кількості роботодавців, які звертаються. Тобто не у нас як один роботодавець може подати одну вакансію, а може і 10, і 15, але ми маємо збільшення кількості звернень самих роботодавців. Крім того, через запроваджені в країні реформи без роботи залишились правоохоронці та державні службовці. Для таких безробітних наразі є обмежена кількість вакансій. Ми на сьогоднішній день, скажімо так, маємо обмежений кількість вакансій, які б ми могли їм предложити як підходящу роботу. Це потягнуло за рахунок оптимізації податкової, фінансової структури, скажімо так, банків, багато ліквідовувалися банки, плюс сюди і реформи державних органів, і плюс і реформа в МВС, яка пройшла з поліцією, тобто люди втратили відповідну роботу. Та все ж кількість безробітних зменшилась, щоправда, лише на літній період. У нас завжди на літо зменшується, на осінь збільшується, і до кінця року ми прогнозуємо збільшення, і то суттєве. На весну знову ж, така в нас, скажімо так, сезонність виробництва, аграрна область, і ці процеси відбуваються щорічно. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.